кожен урок непередбачуваний. Це режимний об'єкт. Постійний супровід працівників пенітенціарної служби. Люди зараз потрібні з проблемами. Вони якби не зі своєї волі тут. Ми не знаємо, що відбувається всередині цього закладу. До кожного шукаєш ключики. Є такі, що шукаєш, і всі ключики ламаються. Пам'ятаю перший урок. То був мікс з цікавості, остраху. Тобто і страшно було, і хотілося спробувати щось нове. А урок був таким творчим, тому що ми вивчали на уроках складні моменти або важке життя відомих людей. Через вірші, через їхні життєві історії. Потрібно їх чимось заінтересувати. Якщо тільки от зацепляєш, от кожен, до кожного має бути свій підход. Тільки от підбираєш цей ключик, так скажемо, все, людина працює, ходить з удовольствием на уроки. Ти готовишся, як це як сценарій. Все залежить від їхнього стану, від їхнього психологічного, від їхнього емоційного. Вони як рентген. Тобто ти приходиш на урок як на рентген. Вони сканують твій психологічний стан, твій емоційний. І відповідно до цього ти теж бачиш, який в них стан, і так ти проводиш урок. Тобто все може мінятися у хвилині. So, I'm very glad to see you. Today we are going to start our lesson. And the theme of our lesson – look at the table as English is the key to the outer world. Тут використовується живе спілкування, арт-терапевтична гра, якісь інтерактивні методи. Тому що, як правило, їм цікаво порозмовляти на якусь іншу тему, окрім навчання. Зазвичай вони запитують, як там, як на волі, розкажіть щось цікаве. Тому змушені розповідати щось, те, що не пов'язане з навчанням. Тобто і для загального їхнього і для цікавості, і для зацікавленості їхньому. Використовуються усілякі методи для того, щоб залучити їх до навчання, трошечки мотивувати і викликати інтерес. So why do you learn English? Because I want to travel in the future. Okay. Where do you want to go? I want to visit USA. Тож поміть, що впливають і рішення судів, і оці проблеми, їх можуть засудити, так само і оправдати. Тобто в них ще й плюс тягар такі проблеми. She is singer. Okay. Є моменти, да, безумовно, є моменти, коли порушується дисципліна. Не зовсім часто вони йдуть на відверту розмову, відкриту, щиру. Тому потрібно розмовляти, відкрити їх, підвести до діалогу. І вже через таке спілкування з ними вони розуміють, що перед тобою жінка, перед тобою вчитель, має бути повага, шана. Тим більше, що вони бачать, що людина прийшла з позитивними емоціями, позитивним налаштуванням. Тобто все тоді стабілізується. Не потрібно нічого говорити, будь ласка. Ну, чисто по-людськи. Давайте, щоб було нормально, правда? Машки, що робити? Будьте активним, слухати і дивитися на мене. А що? Базарно. Робиться зауваження на якісь лайливі слова, але не приділяєш цьому настільки велику увагу, тому що вони розуміють, що це тебе зацепило. І буде зірваний урок. Тобто вони перейдуть на фамільярність. Вони дуже легко переходять на фамільярність. Потрібно вміти вчасно це зупинити. Тобто потрібно нівелювати ситуацію, тобто, і вміти сходитися до такого питання. Артем, я вже вивчила, що ти актер. Так, жартую. На уроках приходиться жартувати для того, щоб підтримати їх і якось розвіяти ситуацію, розслабити. Це взагалі так по життю я навчилася не звертати увагу на певні ті моменти, які я знаю, що можуть людину далі підштовхнути для розвитку ситуації. Голос я не підвищую, лише за умови, коли потрібно акцентувати увагу на чомусь.
От коли потрібно зробити якийсь акцент або щось на чомусь наголосити, то тоді да. Це лише для того моменту, щоб було цікаво заакцентувати увагу. У випадку корекції поведінки – ні. Толерантне відношення обов'язково, толерантне з повагою тут без цього ніяк. Як ми використовуємо в теперішньому неозначеному часі запитальну форму? Що ми робимо в однині, що ми робимо в множині? Do. Do – в множині. І в однині? Does. І тому, запитай, будь ласка, Єгор, щось Артема на англійській мові. Do you know English language? Окей. Артем, give him an answer. No, I don't. Ви маєте розуміти, що це ж тут особи, які, ну, це трудні. Це трудні подростки, от, ну, не як в обичній школі учні. Тут треба трохи свій підход мати до них. Це обов'язково якісь інтерактивні методи навчання. Жваві, драйвові, веселі, рухливі. Візьми оце. Прочитай, будь ласка, це голосно і покажи інше. Ну, будь ласка. English is the key which opens the door of the world. Всі подивились. Молодець, що не дивиться. Не всі, безумовно, що не всі дають позитивні моменти. Є діти, які індиферентні. Ну, тобто, ти говориш і бачиш в очах пустоту. А вчителю завжди приємно працювати, коли ти бачиш віддачу, коли ти бачиш, ці очі світяться. Тут багато дітей, які мають бажання вчитися. Знання у них також є. І ці діти продовжують черпати ці знання, які приносять їм вчителі. Вони тут не тіряють даром час. Десь хтось не мав, може, змоги навчатися, може, десь всякі є різні обставини. В одних школа була далеко, їздили, не мали змоги навчатися. Інші заробляли гроші, бо були з неблагополучних сімей, теж не мали. Тут є змога їм закінчити школу. Навіть сьогоднішніх учнів беремо. Артем намагається показати щось таке, що не відноситься ні до уроку, нічого. Єгор старається. Володі тяжко дається навчання, він і заяву не кожен раз напише, але він хоча б питається це робити. Я йому українською мовою написав ці слова, він принаймні їх намагався зрозуміти. От скільки людей, скільки характерів. І кожен раз, от, вже 20 років тут, кожен раз хтось новий появляється, хтось несподіваний. Перегортайте ці сторінки, пишіть на чистій стороні. І відкладіть у сторону. Це нам буде з собою, да, можна забрати? Можете забрати, так. Тільки не прати вже в машинці. Є зрушення в кращу сторону, але знову ж таки не у всіх. Для когось це просто час відбування ось тут, для розваги, для відпочинку, для зміни обстановки. Так. Але в будь-якому випадку вчитель не повинен покидати ту надію, віру в те, що все ж таки прийде той момент, коли той учень прокинеться або здобувач прокинеться і скаже, о, мені це цікаво, мені це реально потрібно буде. Тобто стержень внутрішній у кожного вчителя має бути незламним. Кажу, от користуйся комп'ютером. Ну, от дивися, програма англійської мови встановлена. Що ти з неї зрозумієш, якщо ти не будеш розуміти? Ми вже випустили, надали повну загальну середню освіту, навірно, з 20 десятками, а то і з 3 десяткам людей ув'язнених. Двічі відбувалося ЗНО, 19-20 навчальний рік ЗНО проходило у нас теж, одна особа приймала участь. Його потім, кстати, після ЗНО звільнили, і він поступив у вищий навчальний заклад. English has become a global language. Стримані вони. Стримані і мам такі вони не балакучі. Їх потрібно виводити на живу розмову, потрібно розмовляти, витягувати, відповідати на якісь їхні питання. Тобто вміти вести цю ситуацію, діалог так, як потрібно вчителю. Тобто це і називається моральна стійкість. Вчитель не «а, от ти там матюкаєшся, все, я розплакалась, там піду за охоронцем чи ще десь». Тобто вони вчать вчителя тримати себе в рамках. Артем, why English is important for you? В тебе є листочок, прочитай, будь ласка, звідти. А, прочитати звідти? Ну, да. Secondly, if you speak English, you can contact people from all over the world and make new friends on the internet. Okay, let it be.
Є, безумовно, жалість до них, і завжди хочеться пожаліти, запитати, яка причина, чому ти тут, чому так, що в тебе сталося в житті, що ти опинився тут. Але потрібно розмежовувати роботу, якісь власні емоції по відношенню до них і переходити на якісь такі розмови з ними не можна. Хлопці роблять або люблять робити зауваження щодо зовнішнього вигляду, компліменти. Завжди кажу дякую. Приємно, коли тебе поважають. Завжди до таких дітей ставишся. Не можна сказати, що по-особливому. Просто відкрито. Чи є у вас чоловік, чи є у вас діти? А скільки вам років, цікавляться? Да, такі моменти свого життя, які я рахую за доступним для них, я можу розказати. English is the national language in such countries as Great Britain, United States of America, Canada, Australia and New Zealand. Ми самі собі спостерігаємо, ну і слухаємо, що вони говорять, і теж так і проводимо, розпитуємо, які вчителі краще ведуть, які гірше, на їхню думку. Може, щось потрібно змінити. Ну, у нас, ми і проводимо спільні наради, у нас практикуються з викладачами, ми щось їм підказуємо, вони нам щось. Нічого не пам'ятаю. Дивись, рідна мова. На дошці написала Мазачан. Мазачан. Так, ти кажеш, it is Мазачан. It is Мазачан. Чан. Напевно, що був якийсь початковий острах на перших уроках. З часом, коли тут же ж є супровід охорони, все безпечно, тому це все зникло. Погодилася, тому що, знаєте, як у вірші. Я знаю, я вмію, я можу, я все подолаю. Ну, в першу чергу, хочеться допомогти комусь вийти з тих складних ситуацій, з тої ситуації життєвої, які вони зараз опинилися, з знаннями, які в майбутньому їм допоможуть. Абсолютно не жалію про те, що працюю тут. Це досвід, який відрізняється від навчання, від викладання у школі. Це цікавий навчальний процес. Зовсім інша специфіка, інша методика. Я оптиміст, перш за все. Оптимістично потрібно дивитися навіть на ті ситуації, в яких приходиться працювати. Нічого страшного у цього немає. Гуманіст – виховати і вчити. Це, напевно, що в цьому заключається моє я.